Володарка премії «Телезірка» і «Телетріумф». Людина, яка працює на відомому вам каналі 1+1 вже не один рік. Лідія Таран. Пані Лідія, ви зараз нас чуєте, бачите? Так, я так хвилююсь, не так через технічні негаразди, як те, що я розумію, що нас чують і бачать величезна кількість вчителів. Я почуваюся, по-моєму, навіть гірше, ніж на вступному іспиті, тому що стільки вчителів одночасно в моєму житті не були ще ніколи присутні. О, тому перепрошую. Я можу намагатись тільки бути вам сказати, щоб ви звикали до цього. Ми знаємо, що завдяки нашому такому вже багаторічному зв'язку з Наталією Мосичук, яка є членкиню нашої опікунської ради, вона вже звикла до цього. І ми дуже їй вдячні, що вона нас познайомила і що ви сьогодні з нами. Ну, Наталя, дякую вам дуже. Я теж вдячна за таку можливість. Наталя є просто фаховим педагогом за освітою, і мені здається, за покликанням всередині себе теж. От, а я такою не є, але якщо я вам зможу бути чимось, бодай чимось корисною, чи бодай принаймні цікавою, це вже буде величезний прогрес, я так вважаю. Я, на жаль, на превеликий, друзі, не можу писати в чаті, бо телефон дуже все міленько. Якщо я почну збільшувати літери, то ви тоді мене втратите. Давайте краще я буду в усній формі співпрацювати. Добре? Так, ми тут обов'язково вам допоможемо тримати зв'язок з нашою аудиторією. Вже більше 1000 осіб приєдналися, я впевнений, що зараз, коли ми його налагодимо, ще буде більше. І ви знаєте, це те, що зараз відбувалося під час нашого тестування, що фактично ми з тестування одразу з вами зайшли у сесію, це чудова ілюстрація того, що переживали освітяни під час карантину. І фактично дистанційна освіта для багатьох стала таким собі викликом, як впоратися з усіма цими новими інструментами, і як, зокрема, не втрачати зв'язок, бо ми все ж таки, знаєте, звикли до одного, а опинилися в іншій ситуації. Але от що цікаво, пані Ліді, ви виховуєте доньку Василину, і ви переживали свій власний карантин власною родиною. Розкажіть нам, будь ласка, про це. І як воно було? Що ви можете сказати? Ну, дивіться, дивіться, ви можете сказати дуже багато, тому що це ж такий тривалий період часу, як і на всіх, на нас все це висипалося як сніг на голову. Або, як кажуть, зима застала нас на пляжі. Карантин застав нас абсолютно непідготовленими ментально до дистанційної освіти. І хоча я до того намагалася Василині запровадити якісь там уроки по інтернету або що, і це все їй не заходило, тому що не було цього живого спілкування, а моя дитина найбільше любить школу якраз за безпосередній контакт, так би мовити, очний з своїми однолітками і, зокрема, з вчителями. Тобто в неї все базується на антидистанційному доступі. Тому їм було дуже сильно складно. Найскладніші моменти, які можна виділити, це, звичайно, самоорганізація. Тому що я не є бішена мама, яка там складає графік, допомагає там і допомагає вибудовувати все це. Я хотіла, щоб вона вибудувала свій графік онлайн-зайнятості сама. Через це в неї виникали всілякі накладки. Ну, але насправді їй було набагато легше, аніж тим самим вчителям, тому що їхня школа, як і більшість, власне, українських, виявилася не готова. Ну, і суто технічно вчителі були вдома, не всі готові. Як показала потім практика, десь через тиждень, коли, власне, вони перейшли, почали переходити від просто вислати завдання Viber до безпосередньо якихось онлайн-активностей, найспритнішими чомусь на досвіді Васіної Межигірської гімназії, можу сказати, виявилися вчителі старшого віку. І це для мене велике одкровення, тому що чи то вони більше переживальні, чи якось так, чи то вони включили швидко режим паніки і змусили цих своїх онуків і старших дітей їм допомагати і так далі, і тому подібне. Але от наша класна керівниця, жінка, якій 75 практично, вона викладає історію України в них, вона доволі швидко вийшла в формат онлайн-уроків,
ну, десь через місяць вони завели електронний щоденник, нарешті електронний журнал. Але все це, ну, реально більша частина карантину пішла на подолання оцих всіх технічних. Один викладач займається на одній платформі, потім терміново підпишіться на іншу платформу, заплатіть за цю платформу, не вийдіть з цієї платформи, бо наша викладачка з математики не хоче на ній займатися, тому наша викладачка з природи буде слати вам завдання. Ну, це я повторю такі класичні речі. Буде слати завдання Viber, інша викладачка буде займатися онлайн, третя викладачка ще щось, а четверта просто дзвонить по телефону. Ви не зрозуміло стало, що без такої потужної онлайн-платформи, яка змогла би все це об'єднати, це взагалі перетворює навчання, онлайн-навчання на якусь таку муку, на якісь такі випробування. Моя дитина, мушу віддати їй належне, пройшла це все доволі сильно, але сказала, що вона за ці два місяці карантину, 2,5, скільки мали, вона за ці онлайн-навчання втомилася, як за 3 роки навчання в звичайній школі. Тому я, як і всі викладачі в Україні, чекаю 1 вересня і чекаю, що, можливо, молитвами вчителів вдасться зупинити коронавірус, тому що я думаю, що все одно більшість дітей, і ми мусимо зробити, я не знаю, знаєте, як раніше були спільні акції, там всеукраїнські, можливо, нам треба зробити всеукраїнський учнівсько-учительський молебен за відход коронавірусу, якийсь, ну, такий, ну, не релігійний, а скоріше, ви зрозуміли, да, спіритичний сеанс, можливо, це якось допоможе. Так, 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 так. Можливо, це допоможе, і все повернеться в реальність, тому що Василина налаштована піти 1 вересня в школу, вона шалено скучила за всіма, прям дуже-дуже скучила. І якщо раніше ми проїжджали школу, вона демонстративно відверталася і казала: «О, Боже», закочуючи очі, то зараз вона просить: «Висади мене, я хочу своїми дівчатами, бодай, зустрітись біля школи, погуляти». От. Тобто виявилися якісь такі, ну, карантин, він такий, він виявив багато таких моментів, знаєте, над якими ми всерйоз не задумувалися і ніколи би не задумалися, якби не склалося так, як склалося. Але насправді я таки не хочу таких великих передмов. Я би краще перейшла до того, щоб мене питало поважне панство, що їм цікаво, то... Так, ми будемо ставити вам запитання, можете не намагатися там прочитати щось у чаті, так, бо це важко мобільному пристрої. Ось, я вам буду допомагати. От ви згадали вчительку, яка навчає Василину 75 років. І тут мені прийшло, ну, у пам'ять така, ну, важлива, насправді, закономірність, яку ми побачили під час впровадження реформи нової української школи. Що дуже часто люди, які стають на підтримку цієї форми, стереотипно це не молоді вчителі і вчительки. Хоча, звичайно, і ця аудиторія, вона теж підтримує реформу, але дуже часто підтримують і, скажімо, ми називаємо їх ветеранами освіти. Тобто ті люди, які вже багато років працюють в освіті. Я так розумію, що ваша вчителька, вона не є, ну, є дуже таким класним підтвердженням. А ви можете розказати, от, як вона працювала, що вона використовувала? От, чи, можливо, щось побачили у формах дистанційної роботи, що вас вразило? Ну, в неї доволі все ж таки типові методи навчання випробувані. Ну, вона випустила, не будемо казати, скільки, вона лише в цій школі працює 50 років. 50 років, ну, без малого 50 років. От, ви собі уявляєте, так? Так. В неї є свої перевірені, я думаю, що її головна сила була якраз в тому, що вона має вже такий сильний авторитет, і що при очному спілкуванні з учнями її авторитет настільки сильний, що вони... І все, що вона каже, настільки вагоме, все, що лунає з її вуст. Я думаю, що це насамперед працювало от, якби, на засвоєння предмету і на повагу до нього, до історії України і так далі. А вона попросила онуків встановити їй комп'ютер, вона мешкає за містом. І вона освоїла цей Zoom. Якби їй не було тяжко, і все одно цей якби візуальний контакт, наскільки він міг бути візуальним в такому. В моменті віртуального чату, да? Вона все одно налагодила цей контакт, а це, по-моєму, є єдине, що для неї. Все решта відбувається магією її авторитету і її вмінням розповідати. От. Тобто ніяких, я не знаю, які це, чи є це якісь особливі прийоми. Мені здається, що
така вона вчительська історія в цьому і полягає. Роль особистості, звичайно, вона дуже-дуже важлива, бо ми навчаємо фактично собою завжди. І в будь-якій роботі, насправді, ми працюємо з собою, своїм серцем. І хотів би поговорити з вами трохи про ваше ставлення як представниці батьківської спільноти взагалі до системи загальної середньої освіти. Я думаю, ви багато чого чули про нову українську школу. І дуже багато в медіа про це розповідають. Як от ви підтримуєте ідею цієї реформи в цілому? Розумієте, про що вона? Яке ваше ставлення до ідеї нової української школи? Я ж не є фахівцем таким. Я можу сказати свої відчуття, скоріше. Так, відчуття, звичайно. Мені страшенно заздрісно, що зараз діти, це багато діти моїх друзів, які от пішли в НУШу, це там перший, другий, третій вже, клас. Третій клас. Мені заздрісно, що в мене немає нової свіжої дитини, щоб туди її відправити, а моя вже якби в НУШ не піде, по віку трошки не підходить. І мені страшенно прикро за мою Василину, що вона опинилася на такому стику, як і я свого часу, коли навчалася, що в нас там один рік вели тести, потім скасували, потім перевели 11 років, ну, тобто були такі стрибанина. От, і ми як іконики з трибунці поскакали і зі школи вискакали. І в Василини виходить така історія, що вона потрапила, ну, я і міняла школи, і спеціалізації від того мінялися, плюс міняється, з'являється багато нового, реформування відбувається, так сказати, в режимі руху. О, це завжди дуже складно, і це завжди дуже непросто, і мені здається, що Вася ще на собі всю реформу не відчує, аж поки, ну, я навіть не знаю, до речі, як вона буде закінчувати, вона зараз перейшла в 7 клас. Якою буде школа, це все таке, бачите, рухома, якою буде школа українська, коли вона буде її закінчувати, от я чесно, ну, в мене немає уявлення, уявлення. Ну, знаєте, щоб ми відчули всю реформу в дії, ми маємо прожити повний цикл. І так, в ідеалі так. Цей цикл має тривати 12 років. І тому я йду до наступного запитання. Тобто, ну, Василина, вона не застала та, оці ключові зміни в реформі, хоча там і програми розвантажувалися, і нові підручники пишуться і для середньої школи, і для старшої. Я думаю, що частково вона це застане. Але от яке ваше ставлення до того, скільки має тривати освіта в Україні? Я думаю, що і ви, і я, ми навчалися в десятирічці. А ось зараз, ну, відповідно до концепції нової української школи, освіта має тривати 12 років. От яке ваше ставлення до цього? Це окей для вас, мене, як для мами? Так. Чи це не окей? Ви хочете, щоб, ну, це було коротше, як у нас з вами? Бо зараз це дискутується. Я не вважаю, що ні, це звичайно дискутивне, дискусійне питання, але я не вважаю, що це питання, об яке треба ламати списи всім, тому що в мене є досвід всіх там моїх подружок, яких робота розкидала по світу. Моя подруга в Лондоні віддала свого малого в 4 роки, бо в них з 4 років починається. Перший клас офіційно, це ніби якби садочок при школі. В Бельгії в 3,5 в моєї приятельки вже малий, вважається цей садочок -школа 3,5. І вони так само переходили на дистанційне навчання під час карантину. У мене є досвід з 5 років, у мене є досвід французької школи, там, здається, теж 11. Точно не буду казати, щоб не збрехати. Мені здається, що важливо що закладається, як, в якій формі відбувається навчання в цей час, так? І я вважаю, що якби зараз я віддавала свою дитину в школу, я би спокійно її віддала 5,5 років. А натомість я її віддавала в дуже завантажену школу, про що жалкую, де кожен перший клас був як 2 класи звичайної школи за навантаженням. Я навпаки вирішила, що я почекаю ще рік і віддала її практично, як всі віддавали в 6, я віддала практично всім. От, знаючи, що її чекає таке навантаження. Якщо я буду розуміти, що програма складена розумно і точнісінько так, що дозволяє дітям з 5 років гратися, навчатися і розвиватися, то, ну, чому ні? Я, ну, не розумію, чому такі трагедії в нас навколо цих 12 років навчання. Боже, мой ребенок пойде в 5 років, ну так і що? І це ж прекрасно. Ну, тобто я не вважаю, що це таке найважче питання. Головне питання – зміст, правильно, а не скільки років. Бо, ну, абсолютно. Вибачте,
Так, я застала час такий переломний, що мало то, що я навчалася 10 років, не зрозуміло, все мінялося по ходу і держави, в тім числі. От, я ще і закінчила аспірантуру, в сенсі магістратуру, і отримала диплом магістра за 4,5 роки. Я вважаю, що це теж неможливо. Я мала навчатися 6 років, щоб стати магістром. Але оскільки тоді переходили на цю систему магістр і тоді ще спеціаліст, і бакалавр, то я отримала диплом магістра за 4,5 роки. Це, перепрошую, бозна що. Ну, тобто, ну так не має бути. Але оскільки ми всі живемо, бачите, в епоху змін в нашій країні, то вже отак воно як є, так і є. Ну, рухатися до цього треба, рухатися до розвантаження освіти, до тої ігрової форми. Ну, мені подобаються страшенно цінушівські класи, правда, мені подобається, подобається, як дітки розвиваються. Ну, тут багато все тримається справді на викладачах, на їх здатності так само перевчатися і горіти цим. І тут, звичайно, я розумію, що тут такі викладачі зібралися, що я їм взагалі, ну, якісь очевидні такі якісь речі віщаю, тому навіть не буду. Так. Їм важливо вас, знаєте, теж відкрити з іншої сторони, як то хтось написав, що дуже приємно вас бачити не в екрані телевізора, а от бачити в такому живому людському спілкуванні. Для нас, для всіх, це велика цінність. Я тут повністю з вами погоджуюся щодо тривалості навчання. І більш того, от Лілія Гриневич, яка, ну, фактично співтворила цю реформу і започаткувала її в Україні, вона теж завжди говорила, що тут нам треба подумати про зміст. Тобто, якщо ми правильно наповнимо новим змістом оці 12 років, то це варто робити. Якщо стару школу намагатися, ну, так просто кажучи, розмазати весь цей контент на 12 років, то цього, звичайно, робити не треба. Бо ми маємо ще ж розуміти оцю ідею, ну, узгодженості із європейськими стандартами. Тобто єдиною, ну, єдині країни, які мають 11 років навчання, це залишаються наші східні сусіди та Білорусь. Тобто і ми, перейшовши на 12 років, як країни Європейського Союзу, фактично створюємо однакові такі умови, і ми можемо думати і про мобільність далі, вже на шаблях вищої освіти. Тобто тут є багато, звичайно, переваг, і велике наше домашнє завдання наситити ці державні нові стандарти. От зараз приймаються стандарти, до речі, середньої освіти. Але це дискутується. І у зв'язку зі зміною ми маємо нового тимчасового очільника міністерства, який, от якраз, мені здається, має ставити під питання цю позицію 12-ті речки. Скажіть, будь ласка, ще для вас, як для мами. Не знаю, чи думаєте ви вже про ЗНО, чи ні. Чи готуєтеся, чи не готуєтеся. Але, в принципі, от що думає Василина щодо ЗНО? І що думаєте ви, як мама? ЗНО для українського суспільства, для дітей – це добро чи ні? Або, ну, щось, це щось однозначно, а що можна вигадати ще кращого, ніж те, що є, коли діти, які гарно навчаються, мають шанс поступити в найкращі вузи вищі і складають прекрасно ЗНО в глухих селах, грубо кажучи. Я думаю, що, напевно, треба працювати всередині з цими тестами, але, ну, кудись, а що, збираються прибирати ЗНО? Навіть, ну, не кажіть мені такого. Є такі чутки, наприклад, є такі пропозиції, і вони, до речі, лунали, щодо того, що ми маємо відмінити ЗНО, наприклад, для тих, хто йде на заочне навчання. Ну, майже цитую, бо це, ну, скажімо так, людям, які працюють на виробництві, їм потрібно документ про освіту, тому ми маємо не створювати їм перепон. Але ж ви ж розумієте, коли ми робимо виключення для однієї категорії, там з'являються інші, нові виключення. Ні, це абсолютно, друзі, це якась абсолютно нісенітниця. Ну, що значить? Ну, по-перше, ці історія про виключення, які підтверджують правила, це зовсім так не є. І в даному контексті це дуже, ну, невірно, не дай Боже, щось станеться, і як можна. Ну, а яка є інша форма перевірки знань, більш, я не знаю, більш, як би мовити сказати, не нейтральна, неправильно, не можу добрати слід. Це я зараз в відпустці, бачите, мені бракує слів тут дуже сильно. Так, прозора. Не заангажована, прозора, так, і чесно, чесно, скажімо, відверто, так? От, я не знаю, я сподіваюся, що до цього не дійде,
що до цього не докотиться. Ясна річ, що там треба вносити якісь корективи в навчання, коли вони останній рік навчаються і вчать тільки ті предмети, по яким вони здають ЗНО. Це також, напевно, не є зовсім вірний підхід, але це треба коригувати програму і коригувати якісь інші речі, можливо, але прибирати ЗНО, ну, це просто, ну, це unreal. Тим паче, я так розумію, вже скасували обов'язкове з української мови лишилось. Історія України вже, так, не є обов'язковою ніби? Підкажіть мені, колеги, історія України не є обов'язково з історії України? На вибір математика чи історія України? Ну, це дивний вибір, як на мене. Я би ввела, ну, чесно кажучи, моя патріотична позиція здавати обов'язкову українську історію України. От, ну, але вже маємо, що маємо. Так, ну, я ми бачимо, знаю, знаєте, так. Як? Україна от вперше долучилася до всесвітнього дослідження, яке вимірює знання дітей у середній ланці, яке називається PISA. І воно чітко нам продемонструвало, що ми не дуже добре можемо впоратися з завданнями, які пов'язані з життям. Так? Тобто, коли завдання так орієнтується, що треба якось ці знання зреалізувати у реальних життєвих ситуаціях, то, на жаль, дуже часто наші діти не демонструють високих результатів. Тому, як і ЗНО, воно має перевіряти, напевно, не тільки знання, але й змінюватися за своїм форматом. Але ми вам дуже дякуємо, що ви є теж, ну, людиною, яка дуже вірить в ЗНО і вважає, що, ну, таке випробування єдине, стандартизоване, прозоре має залишатися, щоб в українському суспільстві створювати рівні шанси для дітей. Хоч якийсь наш внесок ЗНО, хоч якийсь внесок боротьбу з корупцією, хоч на якомусь рівні дієвому доволі. А з приводу, то реформа потрібна всього процесу навчання. Одне ЗНО, я не знаю, що там робити практичну частину якусь. Те, що наші діти не вміють на практиці застосовувати свої знання, це паршиво, я це бачу навіть зараз по своїй дитині. Я ж кажу, ви ж вчили все це і спираємося те, що вони добре знають теорію. Всі в нас найсильніша теоретична база, але вони страшенно недолугі на практиці. Усьому. І це правда. Це так є. І в цьому, звичайно, блискуче впоралась з цим французька система освіти, наприклад, я знаю. Вони всі предмети якось так викладають з точки зору, як це застосувати, так? І нам просто треба змінювати програму, ну, якби методику викладання, так? Чи що це має мінятися? Бачите, я не фахівець, я такий не знаю таких термінів. А вам і не треба бути фахівцями галузі педагогіки чи освіти? Тобто нам дуже важливо, ну, знати вашу позицію як мами. От скажіть, будь ласка, ви як мама, ви за чи проти домашніх завдань? Ви ж бачите, як дитина отримує. А це тут бачите, ми починаємо такий особистісний підхід, можливо, вже підходимо. Ну, тому що я відчуваю, що малі потрібні домашні завдання, але домашні завдання, які їм от часто задають, наприклад, напишіть біографію, там, Нечуя Левицького, грубо кажучи, вона бере підручник, бере біографію і переписує в зошит ту. Ми знову впираємося в цю історію, що не зрозуміло, що вона має засвоїти. Біографію, в якому році він поступив в семінарію, там, і в якому році написав ту чи інше оповідання чи книгу, це не є правильно. Тобто вона на повному серйозі, от там в зарубіжній літературі в них чомусь така ж історія. Я беру ці конспекти, я просто плачу. От. Я вважаю, що необхідні абсолютно завдання з іноземних мов, тому що скільки б ти годин не виділив на англійську, але поки ти ту чи іншу не 50 разів не зробиш вправо, не поставиш в потрібному часі це слово, ти просто його не вивчиш, не запам'ятаєш. Тут треба вибірковий підход, так само математика. Ти не можеш засвоїти, коли в тебе величезний клас і одна викладачка, в якої є хвилина на тебе на весь урок. А мене, Василині, треба більше, щоб освоїти хоча б кожну нову тему. Я бачу, що вона без домашніх завдань, без сидіння ще над цим вдома, вона просто, ну, не зможе. Є речі, які вона схоплює на льоту, наприклад. Я свого часу не робила ніколи домашніх завдань вдома, мені вистачало перерв там і якогось там легкого, вчителі розуміють, легкого такого балансування, вивчити вірш перед уроком або на урокі безпосередньо. А моя дитина трішки інакша, в неї так не виходить, але їй домашні завдання абсолютно потрібні, тому що тільки повторивши певні речі кілька разів, засвоїш, вона вже може їх засвоїти. От, але вони знову таки мають бути не безглузді. Ви допомагаєте якось з домашніми завданнями чи ні? Моя була принципова позиція з самого початку
не допомагати, тому що якби я почала це робити, це би зараз було. Я допомагаю тільки, коли вона не знає щось там з французькою або що, або я дивлюсь, що вона сидить і щось там на чимось там сидить, бачу, що вона насправді не сконцентрована і може навіть це зробити сама. Але я кажу, що тебе бентежить, що ти не розумієш? Uh-huh. Я можу щось пояснити, але це не носить системний характер, це вибіркова річ, системно. Вона розуміє, що її домашні завдання, її навчання – це її робота. Я їй завжди кажу, у мене зараз своя робота, ти їдеш на свою роботу, твоє навчання – це твоя робота, ти маєш частину цієї роботи також зробити вдома, домашнє навчання. Тому домашні завдання. Тому вона працює сама. Можливо, звичайно, якби я була супер наполеглива мама, я би контролювала якісь завдання, можливо, у нас підвищився бал середній. Але ну, я не прагну, я ніколи не акцентуюсь на оцінках і всі помилки, які вона зробить, помилки, подвійний наголос тому ще. Поки які вона буде робити сама в домашніх завданнях і сама ж потім виправляти, або на них вкажуть її вчителі, це добре для неї, для її розвитку. Я не хочу ідеальних домашніх завдань, всіх зроблених. Всі шишки в цьому житті її мають бути її, а не мої. Я не можу бути буфером в плані навчання. Я можу бути буфером, там, порадницею в життєвих питаннях, в питаннях виховання, але не навчання. Ви знаєте, Лідія, іноді от серед батьківства є таке ставлення до школи. Що вас перестали чути знову? Чуєте мене? Колеги, чуєте мене? Так, якщо не чуєте, треба перезавантажитися. Оновіть, будь ласка, сторінку. Напишіть мені, оновіть сторінку. Так. Ну, мені здається, колеги, дуже... Так, мікрофон. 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 Так. Мене ви чуєте, друзі, це супер. Так. Є зв'язок. Так? О. Мікрофон. Бачите, який креативний спосіб. Ау, чи чуєте ви мене? Ау. Супер, чую. Ви мене чуєте? Чуєте? Чуєте мене? Я знову не чую пані Лідію. Я маю оновитися. Пані Лідію, чуєте? Ні? А ну зараз я оновлюся. Так. Пані Лідія, кажіть щось. Не чуємо. Оновіться, будь ласка. Де? Оновіть сторінку. Бо ми не чуємо. Так. Ну, зараз ми, я думаю, розколдуємо наш майданчик і зможемо знову повернути пані Лідію до бесіди. Будь ласка, колеги, мені здається, у нас дуже класно виходить спілкування, таке живе. Ми очікуємо, багато вже є запитань, але пишіть, будь ласка, ще ваші запитання, які маєте. Коли ми з пані Лідією готувалися до інтерв'ю, вона каже, можете питати мене, про будь-що. Я готова до будь-яких відвертих розмов, тому, будь ласка, ваші запитання. І ми уповаємо на те, що все ж таки у нас налагодиться зв'язок. Так. Є, я вас чую. Я чую якісь там кроки. Ну, будь ласочка, з'явіться. Пані Лідія, нас чути? Так. Ми вас чуємо. Ми вас чуємо. Пані Лідія. Ви мене чуєте зараз? Чуєте, бачите? Так. Я вас добре бачу і я чую, є якісь звуки на фоні. Але ви мене не чуєте, так? Так, ви мене чуєте? Так, яка карточка підійде?
Пані Лідія, чуєте мене? Слухайте, ну все гаразд, окрім того, що я не чую і не знаю, що мені з цим робити. Ох, а чого ж ви не чуєте мене? Колеги, ви мене чуєте? Пане Олександре, ви чудесний модератор, помодеруйте трошки, а я спробую зрозуміти, що ж мені треба. Ну, так, друзі, ну що я можу сказати? Ви бачите, в умовах дистанційної освіти навіть отакі звичайні картки, вони теж допомагають. Але, ну зараз я сподіваюся, що щось вийде, ну це питання теж, я думаю, інтернетне. Бо ми отак висмикнули пані Лідію, можна сказати, з відпустки, і вона приєднується до нас не з дому, не з офісу. Бачите, ви нас обох чуєте, але ми не чуємо одне одного. Це, звичайно, дуже ускладнює наше спілкування. Але я зараз сподіваюся, що щось нам вдасться зробити. Але я дуже дякую вам за підтримку, що бачите, як ви активно всіх слухаєте. І в мене стільки ще є запитань, і ми таку штуку приготували для вас. Тому нам просто необхідний якісний добрий зв'язок. У мене є ідея така, що ми можемо, звичайно, поставити пані Лідію на телефон. Можна не так добре її бачити. Так, добре, звичайно, бачити емоції, це не можна. Так, ну, так, давайте почекаємо, дамо ще спробу, і все у нас буде добре. От ми, до речі, коли готували цю толоку, думали, нам і те треба зробити, і те, і це ж особлива серпнева толока. І коли ми отак склали все, весь цей розклад, ми зрозуміли, ну виходить, що цілий день з 9:30, 4 серпня, чи прийде взагалі хтось на цю толоку, і просто у нас дуже висока відвідуваність, і навіть вона більше, ніж на попередній толоці. Пані Лідія, ви тут? Чуєте мене? Так, я вже тут. А ви мене чуєте? Так, чую, ура. А ви мене не чуєте? Чую, чую. Фу, бінго, чую. Перепрошую. Бінго. Так, ура, ура. Все. Бінго. Так, давайте продовжуємо. Не торкаємося телефону. Ні, нічого не чіпаю. Взагалі все, ось взагалі. Навіть дихати боюсь на нього. Навіть так, дихати. Але ми нормально заповнили простір, якраз проговорили про те, як ми готували цю толоку. Дякую, що поділилися цим. Оці ваші думки з приводу і домашніх завдань, і всього того. Ви знаєте, ми коли готувалися до нашого спілкування, я дивився на кілька інтерв'ю, на ваше інтерв'ю, на інтерв'ю ваше з дочкою, і десь ви згадали, що ви достатньо сувора мама. Ви знаєте, у нас дуже часто є таке ставлення з боку батьків до школи, що це, знаєте, як камера схову, що ми маємо принести дитину, здати її на 12 років і забрати готового майбутнього фахівця, і все це не наші проблеми, це робота школи, виховання. Але як демонструють будь-які дослідження, фахові, серйозні, роль батьківства дуже важлива в процесі освіти, і навіть вона є більше, ніж роль школи. І розкажіть нам, будь ласка, яка ви мама? Чому ви себе характеризуєте як сувора мама? Що за це? Ну, дивіться, якщо стосовно школи, то моя позиція, це має бути навіть не мене не сильнішу, наприклад, були школу обирали, а обирали школу, в якій малі буде комфортно. Вона така людина, дуже заточена на комунікацію з зовнішнім світом, і я шукала її середовище, в якому вона би почувалася гарно. Природньо, вона би грала менше ролей, вона би комунікувала з дітьми, в неї були б друзі, оце для мене було важливіше. І я вважаю, що школа – це не місце, де вона прийшла, її мають втімяшити в голову знання, і вона вийшла. А це насамперед таке коло гарно налаштованої дружньої спільноти, ну, допустимо, дитячої, да? Яке перебуває в емоційному стані сприймати і впитувати знання, розумієте? Ну, тобто це важливо дуже, як ці знання даються правильно, їх же не можна вбити в голову там, як цеглини, знаєте, стукнути. Так, звичайно. Це було так важливо. Тому я до школи ставлюся до такого місця, де малі має бути насамперед комфортно. Ну, звичайно, має бути певний рівень викладачів і так далі. Але знання вже в такому старшому віці, вони здобуваються самі. Ну, тобто постать вчителя надважлива,
як він подає, але знання – це її особиста голова, вони в ній мають туди зайти в її голову. Тут ніхто сторонній в цьому процесі не… Це от реально, це її здатність навчатися, да, її комфортному середовищі. Це от таке. Та, а я мама, ну як сувора? Я не сувора, прям сувора-сувора, тому що я дуже багато навпаки дозволяю всього. Ну, я дозволяю їй там постійно бути самі вдома і не забираю гаджети. Ну, під час карантину це питання взагалі знято тепер з порядку денного. Гаджет таки тепер став ну, частиною навчального процесу необхідною. Я просто в певний список справ кажу, які вона повинна зробити по дому, чим вона ще повинна зайнятися. Тобто в неї є такий певний... ну, графік, я вважаю, що це важливо, тому що якщо вона цього графіка не матиме, при наявності гаджета і відсутності дома мене, всі навички, здобутки та і знання, все зійде на пси. Тому мені важливо, щоб вона була зайнята там всякими іншими ще справами, музикою, там, тим іншим, але ще знала, що вона має зробити по дому, там, посуд, там собі їжу, тето. Тобто я не то, що зла мама, але я намагаюся її так навантажити, да. Щоб в неї не було стільки часу сидіти в тіктоку, як я бачу інших дітей. Вона все одно в ньому сидить, зараза, все одно знаходить. Але, ну, принаймні, це не виглядає катастрофічно. Я не бачу, що наступає, знаєте, як каже моя бабуся, яка дуже любить лексику ще з радянських часів, каже, це якась, перепрошую, там же всі дорослі вчителі, да? Так, ну... Каже, це якась дебілізація молоді. Вона каже, дебілізація. І я справді дивлюся на дітей, які в тіктоку по 3, по 4, по 5 годин на день. Ну, так от ругаються, співають пісні, там сенсу яких не знають. Я так і розумію, що моя бабуся певне права з цією дебілізацією, що трошки є. Ну, або, може, ми просто інше покоління людей не розуміємо, наскільки TikTok є основою, особисто, тісно, творчим аспектом зараз їхнього виховання і так далі. Бог його знає. Ви знаєте, життя таке розмаїте. А ви маєте якісь, напевно, родинні такі традиції? Якісь ритуали, які ви робите там спільно з Василиною, як сім'я? Які вони? Що ви робите разом? Ритуали – це, як правило, спільний відпочинок, їжа, спільні серіали на Нетфліксі, тому що такий ненав'язливий спосіб, я намагаюся змусити її дивитися контент англійською. От, дивлячись з нею серіали такі для тінейджерів. Вони не такі цікаві мені, але вони цікаві її, і я намагаюся її зацікавити. Наш спільний з нею, це, власне, все дозвілля, яке я проводжу. Ми там разом плаваємо, разом гребемо човни, разом кудись їдемо. Ну, тільки що зараз не разом відпочиваємо, тому що я з превеликим задоволенням віддала її в табір, з величезним. Так скучила за своїми ровесниками під час карантину і взагалі за чимось іншим, окрім мами. Мама, це, звісно, хорошо, але от їм же все одно треба ще інше коло. І ця віртуалізація в таборі, коли відбулася, і вони побачили одне, вони, як, знаєте, вони вже такі трошки роботи стали з гаджетами, а тут живі люди. Живі діти, це правда. Вони шлють відео, я дивлюся, що в них там театральна студія, вони прям насолоджуються кожним моментом. Вона прям, я ніколи не думала, що в мене на дитині настільки це важливо. Ну, коротше, ми робимо насправді все разом. Ну, і, звичайно, об'єднуюча головна історія – це їжа, це кулінарочка. Ми разом готуємо, разом там щось печемо. Ну, за карантину це набуло якогось нереального розміру, це спільне приготування їжі. Не думаю, що якщо, не дай Боже, а в наших молитв не вистачить і карантин продовжить, і ми знову будемо сидіти вдома, я вже, напевне, повішу замок на кухню, а на духовку, зокрема, і ми будемо менше пекти. От. Але так ми, звичайно, просунулися дуже сильно на кулінарній ниві і спільному часопроведенні, це правда. Дякую, що розказали нам. Я трохи є цикл запитань, які стосуються вашої професії, вашої кар'єри. Як ви для себе зрозуміли, що ви хочете пов'язати своє життя з телебаченням? Як ви прийшли до цього вибору професійного?
Який це був шлях? Так вийшло. В моєму житті так все складається, що доля мені ставить такі, мене ставить в такі ситуації, що в мене, по суті, не є такого, що я так важко до чогось іду, досягаю, ставлю собі мету, я там буду тим-то, тим-то, йду до неї. Відбувається все якось набагато боговправніше і простіше зі мною, просто стається та чи інша подія, надходить та чи інша пропозиція. І я така, чому би ні, я там пробую і починаю щось робити. Якось інакше виходить легше, без оцих от таких от дуже смисло навантажених історій. Поставила мету, йду до неї. І лежи в її сторону і так далі. Оці всі мотиваційні штуки. У мене так не було. Все було випадково, який мій прохід в журналістику. Просто документи вже я провалила, міжнародні відносини, вступ. І документи були тільки на біофак. Я могла тоді в один вуз тільки подавалися. Був відкрита приймальна комісія біофаку і інституту журналістики, там, де у нас приймальні комісії університету Шевченка. Я подумала, що біофак точно не моя історія після історико-філософського відділення гуманітарного ліцею університету. Найпевніше все ж таки я піду на журналістики. А потім я прийшла на журналістики, а там був відбір на радіожурналістику. Я думаю, ну я ж ніби нормально знаю українську мову, туди і тепер. Я піду, я спробую цей... піти на співбесіду і влаштувалась працювати на радіо. І мене взяли на радіожурналістику. Ну і з телебаченням було так само. Я ніколи не прагнула працювати на телебаченні, тим паче в ролі ведучого. Тим паче в ролі ведучого, тому що я була з родини такої україномовної, в агресивній, яка зростає в агресивній, в агресивно налаштованому Києві, в російській школі. І закомплексовані, я туди мало ходила, я була не в такій, не такої про себе думки навіть, щоб думати навіть іти працювати на телебаченні. Але якось так Боженька сам вправив, тому що я, ну, при цьому я була доволі ініціативна. Ну, тобто, і я подумала, що якщо я працюю на радіо, і мені вже трошки піднабридло працювати, а якщо я... от будують телеканал, тут ремонт. А якщо я зайду і познайомлюсь там і скажу, що я можу робити от спортивну програму тільки на телебаченні. Ну, з нуля, отак, от нуляче. І, можливо, це найголовніша риса, напевне, цікавість. Мені було страшно цікаво. От. Я цікаво зайшла, поговорила, мені кажуть, ну, приходьте в нас якраз в неділю кастинги ведучих. Я говорю, я кастинги ведучих. Ну, якось я так зашарілась, напевно, 20 разів почервоніла і один раз посиніла від напруги. Вони кажуть, да, ви приходіть, приходіть, ми вас імели в виду. От, і я прийшла і просто так от говорила на камеру, мене щось розпитували, я відповідала. І потім мені кажуть, от ми починаємо тіньове віщання, наш канал починає тіньове віщання. Вони якраз шукали просто україномовних, бо тоді було важко в Києві з україномовними блондинками, напевно, якось так. От. Ну, тобто, якимось чином я їм підійшла, не знаю. Я була тоді на другому курсі Інституту журналістики, і не факт, що я би, може, прям там досягла якихось вершин журналістики. Ну, я вже працювала на радіо, окей, але, ну, можливо, я би не стала найкращим репортером в світі, це правда. І от вони кажуть, приходь на кастинги, я раз прийшла, другий, а потім ми почали робити тіньові ефіри, і потім через місяць я вийшла в ефір. Ну, от все було так, я нічого не робила. І на інші канали я так само ніколи не подавала резюме, не ставила собі за мету. От я зараз працюю на такому каналі, а тепер я хочу працювати на такому каналі. А потім був там один етапний шлях, наприклад, я розуміла, що я дуже втомилась вже від новин на п'ятому каналі. А якось так сталося, що я завагітніла, народила дитину, а поки була в декреті, мені дзвонить начальник і каже, ти знаєш, ми подумали, що ми переводимо тебе робити підсумкову програму. Я якраз сиділа в декреті і думала, боже, я все-таки би не повернулася на новини, я би робила щось свою, якусь авторську програму підсумку. І якось так я ніби не ставила собі це, я не думала про це на повному серйозі, та? Я просто, може, собі десь там промайнуло десь кудись. Якось так ставалося в житті, що от я вийшла і робила підсумкову. А потім, коли вже думала, слухайте, я так, я би, в принципі, могла би вже кудись рухатися далі, тому що, ну, трошки приїлись, хочеться далі розвиватися, чогось досягати. Нагодилась пропозиція з 1+1, і вона була взагалі несподівана там з ранковим веденням. Ну, якось отак от, і я ніби не прагнула прям, не мріяла, знаєте, як приходять люди до моєї колеги, продюсера Сніданку, і кажуть, ми все життя мріяли працювати на Сніданку. Говорить, що ви говорите? Знаєте, ну так я мало повірю. Ну, може, є кілька людей таких в житті, що прямо от всі-всі вчителі прямо з дитинства і з юнцем мріяли. Я все життя мріяла віддати школі. Ну, нема ж такого. Це, ну, якби пафосна
пафосна історія. Мені здається, що просто так от життя якось направляє. Чуєте, пані Лідія, ну от ґрунтуючись на вашому такому досвіді, як ви ну приходили і проходите зараз цей свій професійний шлях, зараз ну багато у фокусі уваги, особливо в старших класах, є тема професійної орієнтації, коли діти для себе вирішують, куди далі йти, в якій галузі розвиватися. От, ось ґрунтуючись на вашому досвіді, які б ви давали поради, можливо, вже даєте Василині, які от наші вчителі можуть послухати вас, а можливо, теж якось їх використати для того, щоб підтримати нашу молодь? Я не заточую ні під що професійно, і вона така дуже в мене скакуча і летюча, бо вона терези і така зараз поміняє навіть власні рішення. Я схиляюся до того, що профорієнтація, ну це може кльова була річ, як профтехучилище там багато років назад. Але ну ми розуміємо, з вами всі читаємо про професії майбутнього і розуміємо, що небагато з професій тих, на які я можу і зараз орієнтувати, залишаться до того часу, як вона закінчить школу, і що кожна людина зараз в середньому раз на кілька років змінює професію, так само, як і я змінюю поле своєї діяльності. Ну я ніби залишаюсь в кадрі, але роблю абсолютно різні речі. А вона може міняти, вона може займатися, не знаю, бути перекладачем, потім бути піарником, потім ще важливо не втратити здатність навчатися і здатність розвиватися. А вона може бути ким завгодно, тому я ні під що її абсолютно не заточую. Абсолютно я їй кажу, і вона сама розуміє, що ну світ страшенно змінюється. Ну слухайте, ну професія блогер, хто знав про це 2 роки тому. Ну будемо такі. І я розумію по своїх подрузях закордонних і по дітях там. Наприклад, там інакше, наприклад, у французів побудована освіта, вони там мають останні 2 класи, вірніше, вже такі спеціалізовані, коли вони вже розуміють, вони в гуманітарною сферою більше будуть займатися, чи там точними науками, і т.д. і т.п. Але вони там вчаться до 18 років, і от 18 років вони тільки починають розуміти. І більше того, вони в виш поступають, і перші 2-3 роки в виші вони вчаться загальні, ну тобто це інша система навчання, не вчать загальні предмети, тільки потім собі набирають, підбирають курси, і спеціалізація з'являється набагато пізніше. Зараз 15 років, як закінчує людина школу, як я це зі мною було. Ну я перепрошую, ну дуже має бути хтось такий, що прям дуже свідомо, що знати, я хочу бути медиком 15 років. Так. Або там я хочу бути тим, то я не знала, коли закінчила школу 15 років, ким я хочу бути. Я думаю, що це, напевно, один з аргументів, чому 12-річка, бо це дає нам час краще зрозуміти себе. Дуже важливо. Так. От підсумовуючи нашу розмову про освіту, хочу дуже ще поговорити про вашу важливу ініціативу на плюсах, якою ви опікуєтеся і залишаєте час на це, але от про освіту. Давай. Чи ви як мама вірите в те, що в Україні можна отримати якісну освіту? Не тільки середню, але й вищу, давайте от, загально. Так, освіту, яка дає якісні знання. Ну, тобто, так, по факту, якої так вийде дитина в Україні, в українській школі. Зможе себе успішно професійно реалізувати потім, бажано в Україні. Ми кажемо зараз про школу? Чи кажемо взагалі про всю освіту? Давайте візьмемо школу, давайте візьмемо вищу освіту. Ну, давайте комплексно розглянемо. Як вам буде легше? Я думаю, що в українській системі освіти є і плюси, і мінуси. Є сильні сторони так само, як і слабкі. Вона не є такою монолітною, однорідною, не можна так прямо загальнювати. Звичайно, я впевнена, що не так багато таких шкіл, але якщо дитину правильно налаштувати, ці знання здобувати і достатньо її мотивувати, вона може вийти з школи з нормальним гамузом знань, який достатній, і якщо їй піддати якісь там, не знаю, міжнародні перевірці і порівняти з її ровесницею чи ровесником з іншої країни, все буде дуже навіть ок. І я впевнена, що ну тут моя віра базується, можливо, є цих вишів більше. Але в мене безмежна віра все одно в Могилянську академію і зараз в УКУ ще. Я впевнена, що студенти звідти виходять абсолютно не гірші, ну при гірші я маю на увазі рівень освіти, аніж з якихось доволі непоганих університетів за кордоном. І це правда, і я маю багато прикладів, коли
діти, знову-таки, моїх друзів навчалися в Польщі, наприклад, доволі престижному інституті, а потім там своє системи освіти мали на рік повернутися в Україну, поступили в Тернопільський медичний університет і не хочуть звідти йти, і навчаються не гірше, ніж в тому польському виші, навчаються в Тернопільському медичному, і рівень фаховості викладачів і так далі, так само, ну, не виникають у них питання, він не гірший, ніж у поляків, де вони платно навчалися. Тобто все це, звичайно, дискутивне, ситуативне і залежить, але я вважаю, що так можливо. Я би, ну, просто би не казала би, не ставила тавро, що, о Боже, не можна навчатись в Україні. Не казала би так. Угу. Дякую вам за вашу позицію і за те, що пригадали про те, що можна навчатися за кордоном, але хотілося б, щоб ми потім поверталися в Україну і давали цю користь, розвивали, інвестували у нашу державу. Здійсни мрію. Угу. Це, я так розумію, це ваша велика теж мрія. Цей проєкт, яким ви опікуєтеся і який допомагає дітям по всій Україні. Розкажіть, будь ласка, про нього. Ну, дивіться, була історія така приблизно, як і інші в моєму житті, але більш там драматично. Ми поїхали знімати в Охматдит, коли починали з «Дійсною мрію». І ми тоді потрапили в відділення, де лежать люди на штучними нирками на діалізі малі. Я потрапила туди, і в мене був просто шок, коли ми намагалися з ними малювати, вони не могли навіть сформулювати. Ну, я з дурними цими питаннями своїми, про що мріяти? Про що може мріяти дитина, яка потребує негайної пересадки нирок, про нові нирки? От. Але, ну, це ок, але в неї немає просто більшого життя, крім цієї лікарняної палати. Ми тоді почали собі думати, ну, йолки-палки, не може бути, щоб... ну, що діти не можуть жити без, ну як так, ну, тобто вони, крім того, що одужати, вони повинні мати ще мрію, вони, тому що це частина дитинства, дорослішання, життя, всього-всього-всього. І ми якось так спорадично натрапили на цю історію, потім подивилися, що є за кордоном такого, і зрозуміли, що треба засновувати свою власну історію, і зробили так «Здійснюй мрію», про мрії, здійснювати мрії тяжкохворих дітей. Звичайно, що ми не можемо допомогти здійснити мрії всіх хворих діток. Це, ну, це неможливо, тому що, ну, і мрії такі є, так? І ми не можемо, ми хочемо просто принаймні зрушити цю плиту тектонічну, розумієте? Дивлячись на наші історії, там, які ми показуємо, та, в ТСН, на здійснення мрій, на те, як малі оживають, як вони, ну, як взагалі все. Які трансформації відбуваються з ними кльові, дуже багато людей починають на своєму місцевому рівні придумувати щось таке, там, не знаю, господарі готелів, там брати діток з там, здійснювати їх маленькі мрії, да, там в Карпати на відпочинок. Коротше, це історія до того, щоб зробити це суспільним рухом крутим, знаєте, щоб кожен на своєму рівні як міг здійснював. Одна сторона, інша сторона налаштовував своїх власних дітей, виховував їх так, щоб вони не боялися мріяти і не обрізав їм крила, так би мовити. Пані Лідія, а скільки мрій вдалося здійснити? Ну, дивіться, в нас зараз з карантином взагалі ми зайшли трошки в глухий кут, що все, що ми можемо організувати, це спілкування малим, хто мріє там з зірками зустрітися, да, спілкування через відеозв'язок, або там надсилаємо якісь подаруночки. Ну, кілька сотень, я думаю. Вони не всі потрапляють на телебачення, звичайно. І це ж велика ще селективна робота, ну, тому що, ну, є мрії, які, правда, ми не можемо послати в космос дитину, наприклад. Ну, от так. Правда, ну, таке. Фаїна Коваль, який 8 років, вона селище Облапи на Волині, вона мріє стати пожежницею. Так, це... І... Ми підготували відео для перегляду. Я хотів би зараз його запустити. Воно коротке, так, пані Олено? Це відео, я так розумію. Кілька хвилин. Так, я тоді його запускаю. Давайте його подивимося і поговоримо про Фаїну, про ім'я. Так. Так, ось відео. Мені поганий звук, так? Ми не чуємо. Я буду
Чомусь у нас проблеми зі звуком. Тут можна... Так, я попрошу колег, продублюйте, будь ласка, посилання на це відео в чат, сайт «Здійсни мрії», щоб ми могли самостійно його теж подивитися. Пані Лідія, що ви знаєте про Фаїну? Що ми маємо знати? Бо ну, от, відео нам щось не відкрилося. Ми знаємо, що вона хоче читати. Щось зависло, чи як, чи що? Звуку немає. Звук дуже чомусь... Так. Не розчують, про що мріє Фаїна. Так, ви не чуєте? Так. Я перепрошую, ми не можемо почути, що вона говорить. Ми зараз продублюємо відео про Фаїну за посиланням. Друзі, ви зможете перейти подивитися. Пані Лідія, у нас є пропозиція. Ну, спільнота Camp Ukraine. Олександре, вона... поверніться, будь ласка. Чуєте мене? Ви мене чуєте? Ні? Так, зараз я оновлю сторінку. Так. Ви зараз мене чуєте? Так, так. Так, я перепрошую, чомусь у нас не витягує звук відео і було важко розчути, про що говорила Фаїна. Ну, дивіться, в неї, так, в моєї, в цій Фаїнки, в неї вроджені вади розвитку, плюс кілька важких, це наша хмадитівські такі наші діти. Дуже-дуже-дуже вони, як кажуть лікарі, тяжелі, знаєте. От, і таким дітям особливо складно в суспільстві, в дорослому, да? І вона така божа дівчинка трошки. Такі емоційні стимули, вони дуже сильно, у нас вже була мрія не один раз бути пожежником. Хлопчик один з Харкова, ми його привезли, який мріяв бути пожежником, ми цю мрію втілювали в життя. Він від щастя, я не бачила більш щасливої людини на планеті. Він коли скакав по цим брандзбойтам, і там його вдягнули в цей костюм пожежника і так далі, це була найщасливіша людина в світі. У нього невиліковна хвороба наразі і так далі. Ну, я до того, що це такий величезний емоційний для них емоційна підзарядка. Я думаю, що з Фаїною буде так само, якщо їй влаштувати такий справжній тріп з усіма там перевдяганнями, там а-ля гасінням пожежі і так далі. І так далі. Це буде просто для неї емоційна, правильна така, не знаю, емоційно-лікувальна бомба. Так. Ви знаєте, ну, спільнота EdCamp, вона завжди долучається до здійснення різного типу благодійних акцій, особливо на наших офлайнових подіях ми багато допомагаємо і дітям з окупованих територій, і хворим дітям. Я думаю, що зараз у Фаїни така чудова мрія, і настільки тут багато людей дивиться, що якщо, знаєте, як... Навіть це не питання одного гарнятку кави, це питання там менше 10 гривень. Якщо ми зможемо підтримати Фаїну, то і зможемо допомогти здійснити мрію, то це буде супер. А потім і пані Лідія зможе розказати про те, як рух EdCamp долучився до того, щоб звичайно. Вона отримала цей досвід, буде пожежниця. Вас популяризувати через проект «Здійсни мрію». Це називається колаборація, знаєте? Так. Зробимо проект колаборації. Зараз модно в шоу-бізнесі. Я думаю, чому б нам не вступити в колаборацію з вчителями, так? І так. Там небагато треба зібрати, здається, 12 тисяч гривень. Так, і вже зібрано, 4 зібрано, тобто нам цілі 8 тисяч, і мені здається, що це було б чудово, якщо б ми долучилися, і ми будемо робити теж розсилку по нашій спільноті після, і ми розмістимо інформацію про Фаїну. І ми вже майже вичерпали наш час на спілкування, і я хочу, пані Лідія, вам показати один слайд. Давай. Ми починали сьогоднішній день на Толоці з цієї цитати, бо вона є надзвичайно важливою для нас, особливо перед початком нового навчального року. Я зараз її покажу. Не віртуального, сподіваюся. Так, ми теж так розраховуємо. Ви знаєте, нас дуже вразила книга, я не знаю, можливо, ви теж її читали або чули. Це такий бестселер пана Джона Стрелекі про кафе та краєзнавство світу. Так. Така
трохи містична книга, коли людина вона потрапляє, вона блукає в подорожі, вона потрапляє в кафе, де має розмови важливі про життя, і там є така фраза. Я її зачитаю, бо я думаю, що там дрібний шрифт ви не бачите на екрані телефону. Давайте, давайте. Цитата така. Питання не в тому, хто я такий, щоб учити, ділитися, робити світ кращим, відкрити свій бізнес, подорожувати світом, закохатися, написати пісню. Можеш замінити це на будь-яку свою заповітну мрію. Питання в іншому. Хто ти такий, щоб цього не робити? Як вам ця фраза? Які вона у вас провокує думки? Поки ви думаєте, я можу сказати, що для нас, для освітян, особливо для нашого руху, який фактично об'єднує таких білих ворон в освіті, перший етап був усвідомити, що ми маємо право мріяти про якісь зміни в освіті, а вже ми зараз на другому етапі, що ми вже не маємо права не мріяти, і не здійснювати це мрії, що це наша вже фактично є відповідальність. Тому ми обрали цю фразу як наш лейтмотив. І, можливо, питання до вас. От ми говорили зараз про дитячі мрії, як допомогти дітям здійснити мрії. А як допомогти дорослим мріяти? Бо з цим часто є проблеми. У мене є питання до цієї цитати. І почати, якщо сказати, то в мене є питання, бо хто ти такий, щоб не робити? Це якби копняк самому собі під дух. Таке трошки, воно якось не знає. Але, що робити далі, щоб, як ви сказали, що робити, щоб дорослі мріяли? Так, як не втрачати оцю мрійливість дорослим? Ви розумієте, я часто думаю, що це вроджене, і так мало застаю таких оптимістично налаштованих людей. Це багато в чому залежить від внутрішньої структури людини, і, зокрема, від закладеного педагогами в дитинстві цієї людини, і закладеного батьками, так? Тому що ми все одно продукт виховання певний, так? Плюс генетика. Дуже людей батарейок, людей двигунів є не так і багато в суспільстві. Якось так Боженька управив, що їх пропорційно має бути. Бо якщо всі будуть горіти, двиготіти, гуркотіти і рухатись вперед, то, напевне, в цьому теж немає якоїсь там загальної життєвої мудрості. Але кожен для себе повинен справді вирішити, чи хоче він, чого він хоче в цьому житті. Жити так, щоб бути там exciting, як кажуть там американці, і відчувати задоволення від того, що він робить, і мріяти про щось більше, да? В різному контексті, і в контексті роботи, і в контексті життя, і так далі, або просто спинитися собі і там, і жити монотонним своїм життям, кожному своє. Для нього це теж буде цікаве і хороше життя. Тут я ж кажу, всі люди настільки різні. Я би так не міркувала. Загальних рецептів не буває. Немає. А чому чіплятися до людини, чому ти ні про що не мрієш, як він не хоче мріяти? Розумієте, доросла людина має право. І вже так склалося, такою її виховали. А це все одно, що, знаєш, до сумної людини підійти і казати, ти чого такий грустний, знаєте? Тому що так є. Якщо ми хочемо змінювати себе, ми себе змінюємо. І ми мріємо. Якщо не хочемо, залишаємось на тому ж місці. Рухають, звичайно, цивілізацію, суспільство і Україну в цілому ті люди, які мріють. Про що ви мрієте, пані? Зараз конкретно я мрію, щоб моя відпустка не закінчувалась через 3 дні. Але це така слабенька мрія. Я невиправдана оптимістка відносно багатьох речей. Я мрію про свою хорошу країну, все ж таки. Так. Про те, що я встигну пожити в країні, яка буде про людей і для людей, а не в цьому, що ми живемо зараз. І я, це з таких мрій, про які можна говорити. Є ще свої внутрішні, заповідні якісь мрії і установки. Але їх важко говорити вголос, тому що
щоб не, знаєте, як то кажуть, щоб не спугнути, я буду їх не розвіяти. Всередині, да, всередині. Ми вам щиро бажаємо, щоб, по-перше, ваша відпустка, її продовження не було мрією, а було реальністю. Дякую, я бажаю вчителям гарно відпочити. Я теж сподіваюся, що наша країна буде обов'язково, я навіть не сподіваюся, дуже вірю, що вона буде успішно, і такі люди, як ви, вони багато чого роблять для цього успіху. Я хочу нагадати, друзі, багато хто питає, як допомогти Фаїні. Ми закріпили зверху посилання, ви переходите за цим посиланням і безпосередньо на сайті, там зверху є кнопочка «Допомогти», ви зможете зробити, і зверху я теж бачу кнопочку «Допомогти», ви можете зробити безпосередньо платіж через цю сторінку. Я хочу нагадати, що цю годину з нами була відома українська телеведуча Лідія Таран, людина, яка надихає такий важливий проєкт, як «Здійсни мрію», і вже, можна сказати, є також і фанаткою освітянської спільноти, бо долучилася. Так, ви вже мене залучили, долучили, і книжку я вже бігом іду замовляти. Не треба замовляти, я хочу сказати, що ми вам хотіли би її подарувати. Разом із сувеніром від Едкемпу, і подякувати вам за це спілкування, побажати вам гарної відпустки і бути на зв'язку, бо щось мені підказує, що це з нами не остання наша розмова про освіту. Я сподіваюся, що буде, що вам розказати, а я з задоволенням приєднаюсь до ваших ініціатив і дякую вам за те, що ви приєдналися до нашого проєкту. Ви для мене всі вчителі – це абсолютно святі Божі люди. Я вам бажаю величезного-величезного здоров'я, успіху і грошей, так? Так, хай так буде. Гроші ніхто не відміняв. Дякую. Ніхто. З нами була Лідія Таран. Давайте подякуємо їй. І зробимо. Ми забули з вами зробити важливий прощальний ритуал. Ми кажемо, тримай 5 онлайн освіти, підносимо наші долоні до камер. Ага. Бо ми ж не можемо отак зараз робити в період карантину. Так. Можемо тільки отак. Тримай 5 онлайн. Дякую. Так. Па-па. Тримай 5 онлайн, папа. Так, папа. І пані Лідія вже може відключатися від нас. А ми, друзі, без перерви разом з пані Оленою запрошуємо вас на урочисте закриття сьогоднішньої особливої серпневої онлайн-толок. Тільки дайте нам одну хвилинку замінити презентацію.